Доброго ранку. Продовжуємо новинні випуски на UA:СУМИ. Сьогодні на 157-му територіальну виборчу комісію продовжили привозити протоколи з виборчих дільниць. У Сумах їх приймати почали вчора. Як це відбувалось сьогодні вранці, бачив мій колега Олександр Качанов. До 157-ї територіальної виборчої комісії перший протокол привезли вчора близько 22 години 10 хвилин. Масово представники дільничих комісій повезли протоколи близько 12-ї ночі. Так, хол будівлі на площі Незалежності 2 у Сумах виглядав сьогодні близько пів на п'яту ранку. Чи довго ви чекаєте? Ну, більше 2 годин вже. Більше 2 годин. Так. Чи були порушення на дільниці? Ні, не було. Давно чекаєте? З півгодини. В принципі, відносно недовго. Транспорт прибув вчасно, як ми порахувалися, як ми спакували. Ну, ось і у супроводі правоохоронних органів доставили до окружної комісії. Чекаємо там вже часа півтора, тому що багато дуже. Наплив великий, дільниць дуже багато, тому це ще не гірше, тому що я пам'ятаю такі вибори, що здавались о 15-й годині 1-го числа. Разом приїхали, проблема технічна, що з розумінням ставимо, треба чекати, не здаватися, що робити, будемо чекати. Чекали десь 1,5–2 години. А сам процес здачі, прийняття ваших документів? Коли вже зайшли? Так. Десь півгодини, хвилин 40. Зауваження, виправлення, уточнення? Довго, дуже довго. Були уточнення чи відразу прийняли без зауважень? Протоколи? Так. Нормально прийняли. Все зробили, відпустили, їдемо додому. Чи довго ви чекали? Десь 2,5 години. Щоб здати. А сам процес здачі? Здаємо, дивляться відкріпні талони та списки, чи є в наявності, зачитують протокол, потім він дається на перевірку. Згідно програми на виборкомі, він проходить перевірку, чи сходяться всі цифри. У вас зійшлося? Так, все зійшлося, все добре. Зауважень не було? Ні, не було, все одноголосно проголосували ОВК. 2,5 години, так. Години здавали, і чи були проблеми при здачі протоколів? У нас не було. З першого разу все добре пройшло, тому що ми були підготовлені, команда професіоналів неодноразово приймала участь у виборах, тому питань не було. Олександр Качанов, Андрій Геращенко. Новини на UA:СУМИ. Станом на 8 ранку, за даними Центральної виборчої комісії, на 157-й ОВК опрацьовано 99% протоколів. За їх результатами лідирує Володимир Зеленський, він має 35,32%. На другому місці Юлія Тимошенко – 15,65%, третій – Петро Порошенко – 13,75%. Загалом по Сумській області опрацьовано понад 49% протоколів. За їх результатами по всіх округах Сумщини лідирує Володимир Зеленський. Нагадаю, на території області вибори проводились на 6 виборчих округах, всього 1000 виборчих дільниць. У місті Суми було створено 100 виборчих дільниць, на них очікували понад 170 000 виборців. За інформацією ЦВК, явка виборців на Сумщині на кінець голосування склала 64,46%. За результатами національного екзитполу станом на 20 годину 31 березня перше місце в першому турі виборів президента України посів Володимир Зеленський, друге – Петро Порошенко, за ними йдуть Юлія Тимошенко, Юрій Бойко та Анатолій Гриценко. Національний екзитпол проводили фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Один із 3 сумських суддів, рекомендованих до Верховного суду України, не відповідає критеріям доброчесності. Про це розповів представник Громадської ради доброчесності Роман Цухоставець. Рада підготувала висновок щодо кандидата у Верховний суд голови Сумського райсуду Ігоря Дашутіна. Аналізуючи майнові декларації, дуже дивно зазначення кандидатам вартості транспортних засобів, яким він реалізовував. Для середнього класу іномарок, які реалізовував кандидат. Вартості ним зазначені в деклараціях – це як 8 тисяч гривень і 15 тисяч гривень. Таких вартостей немає на спеціалізованих сайтах з продажу автомобілів. Кандидат до Верховного суду Дашутін мав також претензії з боку громадськості відносно заборони журналістам здійснювати журналістську діяльність. Під великим сумнівом пояснення кандидата відносно тої ситуації, де було зафіксовано порушення ним правил дорожнього руху. В мережу потрапило відео, де було заснято, як кандидат Дашутін, рухаючись через міст в місті Кліментова на автомобілі «Мерседес», він, судячи з відео, він проїхав на червоний заборонений сигнал світлофору. Вища кваліфікаційна комісія суддів рекомендувала включити Ігоря Дашутіна до касаційного адмінсуду у складі Верховного суду. Ми направили письмовий запит до кваліфікаційної комісії з проханням пояснити, як її члени оцінили висновок Ради доброчесності. Наразі чекаємо відповіді. Також наші журналісти намагаються отримати коментари від Ігоря Дашутіна, який, за інформацією секретаріату Сумського райсуду, має сьогодні вийти з відпустки. Відсьогодні лікарям не платитимуть за пацієнтів, які не підписали з ними декларації. У Сумах без угод 23% населення. Понад 76% сумчан уклали декларації з лікарями первинної ланки. З них майже 5%, які працюють в приватних лікувально-профілактичних закладах. Це понад 11 тисяч декларацій в приватних та понад 203 тисячі з лікарями комунальних закладів. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, передбачалось фінансування за червоним списком до 1 липня 2019 року, але буде припинено з 1 квітня 2019 року. За червоним списком на кожного пацієнта планувалось 240 гривень на рік фінансування. Звісно, заклади охорони здоров'я втратять значні кошти за рахунок тих осіб, які ще не виявили бажання, не уклали декларації. Тарифна ставка для лікувальних закладів і для тих осіб, які уклали декларацію з лікарем первинної ланки, це 370 гривень базова ставка, і відповідно до вікової категорії приміняються коефіцієнти. Благодійна акція «Серце до серця» стартує на Сумщині. Триватиме вона з 1 квітня і до 30-го. Гасло цьогорічної 14-ї за рахунком акції «Дитяче серденько живим». На ній збиратимуть гроші для дітей з проблемами серця. Планують придбати спеціалізоване обладнання для Сумської обласної дитячої лікарні. За інформацією обласного дитячого кардіоревматолога Алли Журавель, на амбулаторному прийомі профільного лікаря протягом року обстежили майже 7 тисяч дітей. У середньому 50 дітей області з вродженими вадами серця оперують щорічно. Задля збору коштів влаштують велоквести, майстер-класи, змагання. Завершиться акція фінальним концертом 5 травня. Минулого року на Сумщині зібрали понад 360 тисяч гривень для дітей з вадами слуху. Сумська команда взяла участь у міжнародних змаганнях з аеробіки в Португалії. Сумчани везуть одне срібло та 2 бронзи. Вихованці ДЮСШ «Спартак» Анастасія Литвин та Владислав Великодний здобули срібло серед змішаних пар. Анастасія Курашвілі, КДЮСШ «Суми», та Станіслав Галайда, КДЮСШ №1 – бронзу. Бронзову нагороду у категорії «Тріо» вибороли Анастасія Курашвілі, Станіслав Галайда та Євгенія Надзвецька. І наразі у мене все. О 13:30 підсумуємо першу половину понеділка. Зустрінемось.